З метою зменшення загиблих та травмованих під час пожеж, а також кількості самих загорянь, рятувальники Володарського району спільно з представниками органів місцевого самоврядування проводять комплексні пожежно-профілактичні відпрацювання. Так, 13 грудня працівники Володарського районного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед жителів села Городище Пустоварівське. Під час проведення заходу людям роз'яснили елементарні правила пожежної безпеки, озвучили кількість пожеж з початку року. Та вказали на основні причини, які призвели до їх виникнення. У ході бесід рятувальники закликали мешканців сумлінно дотримуватись правил безпеки життєдіяльності, у жодному разі не залишати дітей без нагляду, навчати їх безпечній поведінці, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, постійно перевіряти справність опалювальних та електричних приладів. Насамкінець, для того, щоб люди могли завжди для себе нагадати елементарні правила безпеки кожному громадяну, було вручено пам'ятку профілактичного характеру.